Павло Шульга – житель Миколаєва, виховував 8 дітей. Говорить, долучився, бо знає багатьох людей, які постраждали від домашнього насильства. У моєму житті дуже багато в житті моїх однокласників були випадки, коли звершувалось насилля як над татом, над мамою, мама над татою і над дітьми. І раніше це вважалось, що це добре, що це класно, коли дисципліна, що це треба дітей наказувати, батьки повинні, мати повинна бути на своєму місці, як казали тоді. Це тема, яку треба вичерпати в нашій країні для того, щоб діти виховувалися в сім'ях безпечно і батьки знали про те, що їх права треба захищати і піклуватися. Наші діти українські повинні зростати в люблячих сім'ях. Організували акцію співробітники Департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної державної адміністрації. Участь взяли близько 50 людей. Більшість з них у помаранчевих накидках з прапорцями та буклетами того ж кольору. Помаранчевий колір, він визначений символом нульової толерантності до проблем домашнього насильства. Сьогодні бачите в нас і розвитковий матеріал спеціально для того, щоб привернути таку увагу. І помаранчеві жилетки, і флажки, і надувні кулі спеціально для того, щоб якомога більше людей привернути до цієї акції. Учасники акції зібралися біля будівлі міської ради. Звідти вирушили вулицею Соборною. Всім перехожим роздають символіку та буклети. За інформацією Департаменту соціального захисту населення, протягом першого півріччя цього року звернулися за допомогою більше 3000 осіб. Одна з учасниць акції Олена Мельникова представляє національну благодійну організацію «Позитивні жінки». Каже, насправді жертв насильства більше, тому мета акції – привернути увагу людей і проінформувати, як і куди можна звернутися за допомогою. Щоб жінки не боялися звертатися за допомогою, телефони і контакти будуть розміщені на візитівках. Якщо дівчатам, жінкам знадобиться безпосередньо допомога, вони зможуть звернутися за адресами і в Центр соціальної служби конкретно, де ця акція і акумулюється. Акція з боротьби проти насильства триватиме 16 днів. У цей період співробітники Департаменту соціального захисту населення організовуватимуть різні заходи, до яких залучатимуть молодь, поліцію та правозахисників. Володимир Степанов, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.